А росіяни посилили ракетні атаки проти України. Причому дедалі більше використовують балістику. Лише за останні кілька тижнів під ударом балістичних ракет були східні, південні, північні та центральні регіони України. Як часто Росія зможе проводити такі атаки і куди можуть дістати ракети? Владислав Паливуда розкаже. Полтава та Харків. Дніпро та Запоріжжя. Росіяни б'ють по Україні не лише дронами та крилатими ракетами. Активно використовують балістику. Під прицілом не лише східні та південні області, які ворог обстрілює постійно. Балістику випускають по центральним регіонам, зокрема по Києву. Ставку роблять саме на комбіновані удари. По географії балістики російської очевидних таких змін не відбулося. Швидше дещо змінилася тактика. Така кількість балістичних ракет, яка була застосована останнього разу, вона дещо насторожує. Росіяни б'ють не лише своїми іскандерами, а й північно-корейською балістикою. Запускають ці ракети здебільшого з районів Курська, Воронежа, Білгорода та тимчасово окупованого Криму. Акцент на балістику Росія робить через західні ППО, які передали нам партнери, і які можуть ефективно протистояти всім іншим типам снарядів. Я би зазначив, що ці засоби здебільшого можуть використовуватися для перехоплення будь-яких повітряних цілей, крилатих ракет, але не балістичних ракет. І цим користується ворог, тому що він розуміє, що балістичні ракети складно перехоплювати Україну. Тому накопичує максимально, намагається завдати удару саме балістичними ракетами. Скільки саме балістичних ракет у Росії, невідомо. Військовий експерт каже, найімовірніше ворогу вдалося їх накопичити. Крім того, Росія здатна виготовляти ракети «Іскандер». Проте яку саме кількість, вгадати важко. У росіян або збільшилося число балістичних ракет в їхніх арсеналах, або вони очікують компенсацію, грубо кажучи, надходження нових видів ракет. Вони виробляються. По-друге, старі ракети можна відновити частину з них. А от допомагає Путіну з балістичними ракетами інший диктатор з Північної Кореї – Кім Чон Ын. Крім того, дедалі частіше з'являється інформація про можливу передачу балістики для РФ від Ірану. Про який саме вид йдеться, не повідомляють. Але деякі з них можуть атакувати більшу частину нашої держави. Вони в будь-якому випадку небезпечні, тому що це балістичні ракети, які складно перехопити. Якщо ми кажемо, наприклад, про корейські ракети, то вони ще й розвалюються в повітряну при спробі десь влучити. Іранські ракети дещо кращі по якості, але тим не менш вони несуть загрозу як зброя, яка може бути застосована. Тож можна припустити, що атак балістикою побільшає. Ми ж вкрай потребуємо допомоги наших партнерів, як і з тиском на союзників Росії, зокрема Іран, так і для надання більшої кількості систем ППО для відбиття саме балістичних ракет. Владислав Паливода, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».